Ростислав, мій сусід, моя сусідка, моя сестра, мій брат, мій чоловік, моя кохана. Вони не вірять у те, що я досягну результату. Ясно, що вони не будуть вірити, що ти досягнеш результату. Тому що якщо вони не вірять у себе, вони не будуть вірити у тебе. Це їхня проблема, це їхнє тіло, їхня відповідальність. Зрозумій, це їхня проблема. Перебираючи цю думку на себе, ти приймаєш рішення слухати їх. Ти приймаєш рішення бути як вони, ти приймаєш рішення жити як вони. Якщо ти прокидаєшся зранку більш виснаженим, виснаженою, чим ти лягала у ліжко вночі, тоді значить, або в тебе була чудова ніч, або в тебе була кепська ніч. І ти прокидаєшся просто не того, що ти хочеш прокинутися в цей світ, а ти прокидаєшся з апатією, з виснаженням. І це буде руйнувати тебе. Тобі потрібно дивитись на те, що ти хочеш досягнути. Те, що тобі говорять інші, нехай собі говорять. Тому що те, що вони говорять тобі, вони говорять в першу чергу собі. Ти сама з собою, ти своєю душею згенеруєш такий результат, що в подальшому всі будуть казати: «Боже, а як так, та?» Тепер я надихаюся цієї людини. І вони, сусіди, куми, брати, свати, сестри, чоловіки, дівчата, будуть хотіти досягнути, як ти. Вони будуть бачити, як ти сяєш енергією, як ти на очах молодієш, які в тебе гарні м'язи, естетика. Вони будуть цього хотіти, і ти скажеш: «А я вас вірю». Тому що ти повірив, повірила у себе. Такий закон. З тобою був євродієтолог раціонального харчування.